Пробуває Мороренко по центру, прямо у руки Івана Пономаренко. Ну, ця передача вже була у боротьбу, і цю боротьбу у Буковина врешті програє, наривається на контратаку металіста Станіслава Мороренко. Там є підключення Теплякова, здається, пас не дуже зручний, але м'яч знову ж таки у Мороренка. І Санько! Можна пробувати! Навіть не знаю, хто там зіграв у цьому епізоді, Іван Пономаренко чи Артем Цюрупін. В будь-якому випадку цей удар заблоковано. Дивимось повторі. Таке враження, що Євгеній Санько міг пробувати в дотик, але він вирішив зробити ще кращою, мабуть, для себе ситуацію. Ось тут, бачите, можливо, і не так зручно йому під ногу м'яча, що не зміг обробити чи завдати удару. Атака-то хороша, але вона продовжується. Подивіться, Мороренко намагався, ну, прямо зовсім тоненько на техніку зіграти. Заслабкий удар, звичайно, для того, щоб Іван Пономаренко його пропустив. Чим відповість Буковина? Довга передача, Фрасенко! Відкриває рахунок! 1-0, ну, просто неймовірно. Створює, створює гостроту біля чужих воріт металіст. А за декілька секунд пропускає у власні ворота. Ну, скільки разів ми вже бачили таке у цьому сезоні, у матчах за участю металіста. Гол у ворота команди «Металіст» забив Віталій Фарасенко, номер 7. Віталій Фарасенко. 2-3 бачимо, навіть можна сказати, що Паламарчук не брав участі у цьому епізоді. Фарасенко. Великими силами металіст переходить в атаку. Тепляков, Рязанцев пробиває вищий воріт через рикошет від Данилюка, здається. Потім після 19-25 були клуби аматорського рівня. У чемпіонаті Харківської області грав за Зміїв, металіст юніор, Енергетик. Подивіться, ось такий момент зараз виник біля воріт Буковини. Данило Тепляков чисто відібрав. Бачите, і подача від Дігтяря йде. Ух, така гостра, націлена у карний майданчик. І що тут? І знову Даніл Тепляков пробивав. І рикошетом від футболіста Буковини м'яч знову йде на кутовий. Ну, подивіться. Багачанський. Є підключення від Рязанцева, так, на правому фланзі, що зробить Євгеній, пробиває м'яч у воротах! Фантастичне виконання від Євгенія Рязанцева, ну скільки спроб він виконав у цьому сезоні подібних ударів, і, ну, більшість з них або були неточні, або блокувалися, або там голкіпер суперників був на чеку, що називається, і нарешті Євгенієві вдається забити свій гол. Свій гол красень. Євгеній Рязанцев, номер 7. 1-1. Тернопільська Нива, враховуючи, що вже 15 матчів зіграла. Ось така спроба від Андрія Бузька повз ворота. Тернопільська Нива, яка йде наразі 7-ю, вже 15 своїх матчів зіграла і відстань. Цікаві ваші враження від голу Євгенія Рязанцева. Чи претендуватиме цей удар на гол туру, як вважаєте? Пишіть ваші враження від цього удару. І не вдається Кирилу Дігтярю замкнути цю чи то передачу, чи то удар. Матко Божик, здається, першим був на цьому м'ячі, а ні, це там Габріель Гомес. І одразу дальнім ударом намагається розпочати контратаку своєї команди, але Габріель Гомес, подивіться, як технічно, класно, дотик приймає бразилець. І одразу ж розпочинає нову атаку своєї команди капітан металіста Петро Луців, Бузько. Багачанський, там зліва Євгеній Санько просить, і класна передача від Багачанського! 2-1, металіст виходить вперед після фантастичної передачі Багачанського і не менш класного завершення від Євгенія Ісаєнка. Дебютний гол новачка металіста
Ну як новачка, це вже, здається, п'ятий м'яч. Євгеній Саєнко, п'ятий матч. Євгеній Саєнко за Металіст. І нарешті дебют і гол. Ну подивіться, як же, як по нотах розіграно. Багачанський, як він побачить цей ривок від Саєнка. Ну і Євгеній, все дуже чітко виконано в цьому епізоді. Дуже класний гол. Металіст попереду. 2-1. 51-ша хвилина матчу. Новотрясов. Чергова передача у карний майданчик від капітана. Ну тепер вже вдається нав'язати боротьбу і... Арбітр призначає пенальті. Побачив він там фол у виконанні Дмитра Фастова на Денисові Скотаренко. Дивимось на повторі цей епізод. Ну, складно сказати. Удари у правий ніжний кут. Василь Палагнюк кладе цей м'яч. Дмитро Фастов вгадує, але дуже хороший, чіткий, сильний удар. І у голкіпера Металіста було тут мінімум шансів його парирувати насправді. Гол у ворота команди «Металіст» забив... 2-2. Чотири голи ми сьогодні вже побачили, друзі. У 2019 році приєднався до Буковини, і це був його третій прихід до цього клубу. Ось він зараз знову! Знову забиває! Це просто неймовірно. 3-2, Буковина попереду. Як цей гол стався? Ну, я, чесно кажучи, розповідав вам про Палагнюка і... Відволікся, побачив лише фінальну стадію цього епізоду. Просто здавалося б, давайте подивимось. Скотаренко не грає, здається, м'яч. Там просто через відскок той полетів і... Дмитро Фастов не встиг на цей м'яч. І 3-2, що тут скажеш? Металіст вже програє. Василь Палагнюк з пенальті на 83-й хвилині рахунок знову ж таки зрівняв. І він же на наступній 84-й хвилині вивів Буковину вперед.